Політику видання, яке якраз характерне такого роду публікаціями з перших днів війни. Ми вже будь-які разів 10 згадували в різні публікації політики. Знаємо, знаємо. Да, хоча це авторитетне видання, але ми маємо розуміти, що сьогодні змінюється електоральна ситуація всередині США, і більша частина американців втомилися від витрачання великої суми грошей на далеку Україну. Вони готові допомагати гуманітарно, вони з радістю вітають, до речі, українських біженців. Знаю кількох людей, які кажуть, що американці дуже гарно до нас відносяться. США витратили на Україну минулого року щонайменше десь 70 мільярдів доларів. Це величезні гроші. Це ще один державний бюджет України до воєнних часів. І там починають домінувати егоїстичні настрої в суспільстві, під які починають підлаштовуватись політики. Політики, зрозумієте, вони ж політики загалом як тварини в цій частині. Вони, от якщо вийде на вулицю 10 людей, вони не помітять. Якщо вийде там, не знаю, тисяча, вони з будь-якою ідеєю, з ідеєю колонізувати Марс. Вони будуть критикувати. Якщо вийде 10 тисяч, вони почнуть трошечки підхвалювати. Якщо виходить 100 тисяч, то вони намагаються очолити цей процес. Вони орієнтуються по настроям. І багато американських медіа і скептичні публікації в них останнього часу. Це якраз частина оцієї орієнтації по вітру, по настроям всередині Сполучених Штатів. І це, безумовно, частина стратегії електоральної республіканської партії США, яка атакує позиції демократії, особисто Байдена, в українському питанні, намагаючись довести, що ця політика є неефективною, вона веде до витрачання великих грошей, а головне – до глобальної кризи безпеки у разі ядерного зіткнення з Російською Федерацією, і цю політику потрібно змінювати. Гроші потрібно економити, там з кимось десь потрібно домовлятися в цій ситуації. І от тому ці процеси нашаровуються один на один, і ми будемо бачити багато таких публікацій. Разом з тим, незважаючи на цю публікацію, а вчорашня ще була цікава публікація «Вашингтон-Пост», такого ж типу, схожого. Але незважаючи на ці публікації, я можу сказати вам, що така публікація десь співвідноситься з публікаціями в підтримку України сьогодні десь 1 до 20. Тобто поки що це не мейнстрім на Заході. Поки що змін серйозних в політиці Заходу стосовно України, наприклад, зменшення підтримки, немає.